Вітаю вас на каналі оглядів від Оксани Гетьман. І зараз я вам розкажу, що нас очікує в наступній серії проекту Маска. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. Наступна серія буде присвячена гумору. Хоча й не перше квітня, а тільки лютий місяць. А вони зроблять серію доволі гумористичною. Навіть будуть вигадувати віршики одне про одного. А в наступній серії Данилко кричатиме, що він підозрює, що там Пономарьов. І я, до речі, теж чула голос Пономарьова в пісні. Як ви до цього ставитесь? Ви теж чули голос Пономарьова? Також Полякова причепиться до циклопа, щоб він зізнавався, хто він. Я думаю, що це Джері Хейл. А як ви думаєте? І також вони будуть вигадувати дуже веселі вірші. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все.